Два, один. Друзі, всім привіт! Я в українською мовою, тому що зі мною сидить людина, яка не розуміє російської мови. Це Тарас, йому Нормас, і він з міста Луцьк, Волинська область. І слухай, ну таке запитання до тебе. Тарас теж молодіжний лідер, і вже наразі ти передаєш, так, служіння? Да. Яке «да»? Це ж ідеальний співрозмовник. Передаю, передав вже служіння. Шукаю себе, як кажуть, у Європі. А от до тебе запитання таке. Слухай, що от робити тим, хто не знає, чим займатись? Ну, в плані там, якби, або ж чим займався, або в такому духовному пошуці, і якби не знає, що робити. От що б ти їм порадив? Я порадив таке банальне, що всі радять пробувати себе і не боятися, не хотіти в перший день знайти щось, або найгірше чекати пророцтво від Бога чогось і постаріти, і зрозуміти, що вже сил нема робити якось. Я завжди, коли люди розчаровані, про футболістів кажу, що в 35 вже вони на пенсії йдуть, да. І якщо ти наважишся стати футболістом в 35, то вже буде трошки пізно. Для всього є свій час, треба пробувати, не боятись помилятись. Ну, про це вже так багато проговорено, що якось аж соромно про це говорити, але це геніальна порада. А тепер важке запитання. Що б у тебе був вибір? Що дивись, наприклад, ти йдеш в пекло і рятується все людство. Або все людство йде в пекло і ти рятуєшся. Ну, тобто ти спасаєшся і йдеш на небо. Що б ти обрав? І чому? Ну, я б обрав, щоб я пішов в рай, а всі пішли люди в пекло. Чому? Чому? Тому що всі би інших, кому б ти задав це питання, корчили себе героя і казали навпаки. А це ще більш героїчно, нестандартно відповісти на це дивне, дурнувате питання. Ясно. Окей, дякую тобі.